З 1 січня нового року українські школи перейшли на нове меню для учнів. Більш ніж рік тривала підготовка до змін у харчуванні. За програмою з меню прибирають некорисні продукти, такі як сосиски, ковбаси, паштети, солодощі та солодкі напої, поступово зменшують використання солі та цукру, а також мають зменшити вживання хлібу, натомість збільшують вживання овочів, фруктів та м'яса. Розробкою нового меню. Займався шеф-кухар Євген Клопотенко. Воно включає 160 нових страв, розрахованих на 4 тижні відповідно до сезону. Таким чином нове харчування мало стати різноманітним, смачним, поживним, корисним та в подальшому виховувати правильні харчові звички у зростаючого покоління. Славутицькі заклади освіти відповідно до постанови Кабінету міністрів України також перейшли на нову систему харчування. На жаль, страви з нового меню у перший день експерименту не оцінили ані діти, ані їх батьки. Що пішло не так і які тому причини спробували з'ясувати в управлінні освіти і науки. Перший день, як ми побачили нового меню, яке впроваджено в закладах освіти, спричинив у нас великий ажіотаж в соціальних мережах. Але хочу зупинитись на тому, що це не наші забаганки, не забаганки міської влади, не забаганки директора школи чи керівника управління освіти. Це є постанова Кабінету міністрів України, яка видана, ще в березні 2021 року цією постановою затверджені норми харчування дітей і порядок організації харчування дітей в закладах освіти по всій Україні. Організацію харчування в закладах освіти міста здійснюють штатні повари, які включені до штату закладу освіти. А закупівлю продуктів харчування здійснює управління освіти. Через систему Прозора це відкриті торги, продукти закупаються відкрито. Ви можете побачити всі, звернутися, зайти на систему Прозора і все. Бачите, більше ніж два місяці в нас вже йде ця процедура закупівель. Розтягнулась, звичайно. Ми ще не повністю заключили договори на всі продукти. Тому трошечки ще пішов збій у самому примірному чотиритижневому меню. Вплинуло те, що ще не, закупив, не закуплені крупи, не закуплені кисломолочні продукти, не закуплені соки. Все те, що залишилось з минулого року, ми потихеньку десь готуємо страви, які е, до примірного чотиритижневого меню у нас підходять. Звичайно, тільки завершиться. Процес закупівлі будемо дотримуватись примірного чотиритижневого меню. Отже, наразі оцінити нове меню в повній мірі славутицькі учні змоги не мають, оскільки страви готують з тих продуктів, які є в наявності, і закупівлі необхідних продуктів ще тривають. Аби запровадити нове меню в повному обсязі, потрібен певний час. Крім того, є й інша проблема людський фактор. Оскільки одні й ті самі страви мають різний вигляд у різних закладах освіти і певною мірою відрізняються від того, що подає автор меню. Наприклад, пшенична каша в оригіналі і на практиці значно відрізняється. Або ж Амлет Скрамбл. У чому ж річ? Звичайно, саме головне, як кажуть у нас на Україні, вміла готувати, не вміла подавати. Ось так і сталося в перший день. Неправильно засервірований стіл. Не так викладений продукт, і дитині воно візуально не сподобалось і, звичайно, показалось несмачним. Тому, да, це вина, це ми сприймаємо в свою сторону і, звичайно, є над чим працювати, відповідає за організацію харчування в закладі керівник закладу. В них є дієтична сестра з харчування. Обов'язково кожного дня вони мають подивитись, як зварена каша. Який її вигляд? Чи відповідає вона смаковим якостям, чи відповідає вона всім вимогам стандарту приготування і тільки тоді допускати до харчування дітей? Ось такі питання, як виникають, можна звертатись до директора школи і виясняти оці всі нюанси, моменти, і його уникати, таких ось серйозних негараздів. Одним з таких нюансів стала різка відмова від солі і цукру в окремих закладах освіти, де поступове зменшення цих продуктів сприйняли буквально і підійшли до меню кардинально. Наші кухарі влітку всі пройшли навчання по хаспу. Ну, це якість, прозорість, відкритість в організації харчування. Вони пройшли всі ці курси онлайн. Чайно, так, треба правильно, ви сказали, набити руку. Але всі наші кухарі мають освіту відповідну, жоден кухар, в жодному закладі без освіти відповідної не працює. Є технологічні картки, якщо ви їх відкриєте, там приготувати цю страву. Бачивши цю картку, там розписано пошагово все, скільки, коли покласти, скільки воно вариться, в який період додати ту чи іншу спецію. Все все розписане. Тому, так, да, дійсно, треба раз і другий раз спробувати. Може, чогось додати, чого зменшити. Ми говоримо про сіль і цукор, але його не потрібно з першого дня. Зовсім не додати в продукти. Ми з сьогоднішнього дня ще будемо говорити з керівниками, що сіль і цукор зменшуються поступово. Додати в їжу, це буде протягом. Року ми будемо до 23 року зменшувати потребу солі, і якщо його чуть-чуть зменшувати, діти цього не відчують. Таке ж прохання й дома батькам спробувати чуть-чуть зменшувати сілі цукор своїй дитині. Можна відкрити ці саме технологічні картки і спробувати вдома приготувати ту чи іншу страву і подивитись, що саме дитині там не подобається ваше, чому вона не схотіла їсти. Чи може, наоборот, щось побачити, що додавлено не так, ось якщо зробити трошечки, зменшити там якоїсь спеції, то це блюдо вийде значно смачнішим. Порадити з керівниками все це можливо зробити і можливо змінити. Ми навіть думали про те, що перше півріччя 2022 перше півріччя року ми. Спробуємо харчування ось саме за цим меню. А надалі нам дозволено цим порядком, що школа або садочок сам навіть може розробити своє меню, затвердити його в Держпродспоживслужбі. І харчувати дітей, але по кількості продуктів, нових продуктів не можуть вони брати, вони не можуть більше чи менше того чи іншого продукту брати. Але варіювати в цих продуктах своїм меню можливо. Тому, якщо ми подивимось, дійсно знайдемо, що нам замінити, як нам варто виправити ту чи іншу ситуацію, ми це можемо зробити. Це все в наших силах. Але за перший день ну, ще ніяк воно не покаже, таке воно чи ні. Так, дійсно, саме головне це правильна подача продукту. Серед претензій, які висловлювали батьки, були відмінності у відповідності меню. Чи мали право замінити певний з продуктів на інший, в даному випадку банан на яблуко? Відповідь так: за умови, що банан все ж потрапить до меню на цьому тижні. В щоденному меню можливі заміни рівноцінних продуктів. Так як стояло питання, чому у нас написані банани а були яблуки, це можливо. Якщо банан закупити в п'ятницю і понеділок його давати, він вже буде виглядати не зовсім свіжим. Тому яблуко в понеділок, а вівторок чи в середу буде виданий банан, це можна, і це допустимо. Також допустима заміна овочів, можна їх замінити. Можна замінити крупу ту чи іншу. Також, що стосується Продуктів харчування чи можна їх змінювати, то згідно даної постанови, ми повинні притримуватись. Кухарі, перш за все, в закладах освіти повинні притримуватись норм, грамів і ніяк не відходити від даної норми харчування. Якщо страви десь не до вподоби, наприклад, вчорашній скраб. Який визвав ажіотаж величезний. Так, якщо ще ми раз спробуємо, і він буде таким. Несмачним, як видався дітям вчора, то його можна замінити на омлет. Звичайний омлет. Можна замінити, але грамів, як там передбачено, 50 грам яйця, так воно і буде, звичайно ж. Але замінити можна. варіювати можна цими стравами. Можна продумувати і замінити у приготуванні, якщо там орегано, орегано діти не сподобається їм, то його можна виключити. Але це треба все попробувати. Треба хоч би місяць відпрацювати за новим меню і побачити, як сприймається це дітьми. Отже, впровадження нового меню наразі лише розпочалося. З часом можливі зміни. Головне, на наш погляд, висловлювати свої невдоволення, претензії, побажання адміністрації закладів освіти. Планується також проведення опитувань серед учнів та батьків з метою вдосконалення нової системи харчування. Воно не є остаточним, тож головне не панікувати. Давайте спочатку спробуємо саме на своєму рівні цю ситуацію зробити корисною нашим дітям. І думати перш за все про їх здоров'я. І якщо ми їх зараз з маленького навчимо правильному харчуванню. То потім ми позводимо дуже багато яких проблем, які навіть нам казалось би, чого моя дитина, десь і розвиток у неї хромає, десь вона стомлюється частіше. А все це залежить від того харчування, яке ми і Здійснюємо своїми дітьми і вдома, і в школі. А виправити ми можемо в будь-яку минуту. Ми ще не пробували. Давайте спробуємо. Давайте ми і тут це меню потихеньку будемо його коригувати. Аби батьки були проінформовані, чим харчуються їх діти, склад меню на кожен день буде у вільному доступі в мережі інтернет. На сайтах закладів освіти. Обов'язково щоденно буде розміщуватись щоденне меню на наступний день. Кожен із батьків може зайшовши на сайт свого закладу, побачити, що діти їли сьогодні і що вони будуть їсти завтра. Ну і головне, у кожного з нас є свобода вибору. Якщо харчування у школі вас не задовольняє чи не підходить конкретно вашій дитині, ви вправі відмовитися від нього і давати їжу дитині з собою. Така практика є в більшості розвинених країн. Всі організаційні моменти, такі як до прикладу, наявність мікрохвильовки, можна вирішити з адміністрацією школи. Батьки можуть відмовитись від харчування в школі чи в, ну, в садочку ні. В школі можуть відмовитись від харчування, брати свою їжу до керівника закладу, будь ласка, з заявою, керівник закладу, побачить, скільки таких заяв, визначиться з перервою, з місцем, де дітки будуть куштувати свою їжу домашню, яку вони принесуть. І їм будуть організовані столи, точно так же вони сядуть зі своїми судочками, з'їдять домашню їжу. Сподіваємося, найближчим часом ставлення батьків до нового меню зміниться. А готуючи сюжет до ефіру та відвідавши кілька шкільних їдалень міста, ми на власні очі переконалися, що більшості учнів воно таки смакує. Тож сподіваємося, що всі недоліки з часом буде враховано, і вже за кілька місяців ситуація не здаватиметься такою критичною, як зараз.